Роберт Бернс, Моє серце в верховині, Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, Честі слави, батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину повернуся знов, Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі і сніги, прощавайте, темні звори, світлі луги, прощавайте пущі дикі тіневі гаї, прощавайте буйні ріки, бистрі ручаї, Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині. Соколом буя, моя мрія вгори лине наздогін вітрам, Моє серце в верховині, де б не був я сам.